Ось навісно облечено сонце, місяць під'є стопами, а над головою в неї корона із 12 сірок. Марія уснула. Закінчилася її життєва мандрівка. І це тіло Марії, з якої взяв тіло Божий Син, вона не могла перетворитися в землю. І тому воно було взяте до неба. А в небі сьогодні є великий тріумф. В небі сьогодні є велика радість. То Отець Небесний коронує свою доньку, син свою маму, а Дух Святий свою обручницю. Тішиться хоро ангелів. Марію вітають святі в небі. Марія сьогодні проголошена є царицею неба і землі, царицею всього світу, а рівно ж і нашою царицею. Який сенс має нинішня урочистість? Ким є Марія для нас? Що найбільше можемо взяти із життя Марії прикладу для себе? Життя Марії – це життя молитви. Життя Марії – це неостанне спілкування з Господом Богом. Життя Марії – це є віддане життя тому найвищому ідеалу. А якому? Тому, якому вона сказала, відвідуючи свою родичку Єлизавету: «Величай, душа моя Господа, і Дух мій радіє о Бозі спасі моїм». Марія все своє життя прославляла Бога. Це було її покликання. Марія ніколи не мала в житті конфлікту з Господом Богом, так як це мали б наші перші прародичі Адам і Єва. Її серце завжди було наповнено тим спілкуванням, яке виходить із любові. І навіть в таких тяжких хвилинах свого життя, коли Марія втратила свого єдиного сина, коли та навісно облечена в сонце стояла під Христом свого єдинородного сина, вона не впала в вічей. Її серце не змінилося. Її серце, яке було наповнене любов'ю, так і залишилося тим непорочним святим серцем. Дорогі, а який є приклад для нас, Марія? Як ми спілкуємося і наслідуємо Марію в спілкуванні з Паном Богом? Як ми живемо в молитві, і яку роль відіграє молитва в нашому житті? Від цього дуже багато залежить. Бо людина, яка направду вміє спілкуватися з Богом, тобто вміє молитися, вона завжди буде наслідувати Марію. Її серце буде прикрасене чистотою, покорою, лагідністю, смиренністю. Там не буде гордині. Таке серце не буде створювати конфліктів. Таке серце не буде високомірне, горде, зрозуміле. Там буде спілкування в любові, в мирі. Але людина, яка шукає себе, своїх амбіцій, своєї гордині, така людина завжди у своєму житті буде конфліктна людина. І завжди буде не так все. І чоловік буде не такий, і дружина, і діти, і зяті, і невістки, і сусіди не такі будуть, і працівники на робочому місці не такі будуть, і директор не такий буде, і не такий буде президент,
І на такий буде уряд, і на таке військо, там завжди буде все не так. І навпаки. Людина і серце, яке наповнене є любов'ю, тому серці завжди буде спокій. В тому серці буде завжди затишок. В тому серці завжди буде задоволення. І тому нинішнє свято ми бачимо ту нагороду, як вчить нас Євангеліє. Багато перших будуть останніми, а останні будуть першими. І тому сьогоднішня урочистість в небовзяття Марії до неба і коронування на царицю неба і землі також дає нам наступну науку. Бо хтось каже, для чого терпіти? Для чого нести хрест? Для чого бути покірним, як може бути високомірним? Бо за ту вірність Господь Бог дає нагороду. І каже, слава Боже, останні будуть першими, а перші будуть останніми. Марія, взята до неба, ти в своєму житті ішла своєю хресною дорогою поруч зі своїм сином. Ти духовно помагала йому. Ти стала співвідкупителькою людського роду. І навіть коли апостоли розбіглися і втратили віру, що після Голгофти буде світлий день Воскресіння. Ти єдина з усіх. Була переконана, що день Воскресіння близько. Він настане. Взята до неба Діва Марія. 2037 року, коли Ярослав Мудрий при Золотих Воротях віддав наш край Київську Русь в опіку Твою. Ти йдеш з нашим народом. І сьогодні, як ніколи, той народ, який несе хрест, який спотикається, можливо, опускає руки. Можливо, також багато людей не вірять в ту перемогу і кажуть, вона далеко ще. Підтримуй нас. Зміцни нас у тій вірі. Дай нам сила бути вірним у тому ідеалові Христу і нести його до кінця. Випроси, мати ласкава у свого Сина, щоб цей день перемоги настав якнайшвидше. Запали наші серця любов'ю свого серця непорочного. Сьогодні Твоїй опіці Марії поручаємо наш край, зруйнований, злитий кров'ю, людським горем і сльозами. Сьогодні поручаємо тих воїнів, які знаходяться в неволі. Рятуй їх, допоможи їм, визволи їх. Поручаємо тобі тих воїнів, які пропали безвісті, а доля їх невідома. Яке терпіння, випробування в сім'ї. Духу Святий, підкажи, де вони і що з ними їхнім сім'ям, тим воїнам пораненим, тим рідним і близьким, які втратили своїх дітей на полі битви чи в часі ракетних обстрілів, ті, які сумують. Можливо, впали в депресію з неохочення і втратили віру. Тих сирів і дів, вдів, тих мільйонів біженців, які скитальців, які розсіяні по цілому світі. В Твої руки, добра мати, той світлий день Успення,
поручаємо всі ті смутки, випробування, терпіння нашого народу. І віримо, ти нам допоможеш. Ти вислухаєш стогін, біль тих сердець всього народу. Ти збереш нині ті жертви, ті сльози, тих вдів, тих сирит, замарнованих і закатованих. І ти в небі покажеш своєму синові. І будеш просити разом всім народом: Боже, приближи день перемоги на нашій землі. Дорогі молоді, сьогодні в ту велику урочистість небовзяття ви єднаєте свої серця і ви взяли шлюб. Як важливо є віддати себе, свою сім'ю в руки Пречистої Діви Марії. Хай Марія провадить вас стежками вашого життя. А життя прожити не поле перейти. Це є велика, велика нива родинного життя. Але сьогодні з вами рідні, близькі, знайомі, які моляться і вся наша парафіальна спільнота на тій святій літургії і просять для вас Божого благословення і опіки Пречистої Діви Марії. Ви сідали свої серця, а Дух Святий запалив ваші серця вогнем своєї любові. Дай Боже, що той вогник із неба та ласка Духа Святого, яка вас привела до того вівтаря, вона розгорюється з дня на день, з року на рік. І хай переросте велике вогнище благословення Божого для вашої сім'ї. Сьогодні цей радісний день для вас, для ваших батьків. Тато і мама вам дали життя. Тато і мама не доспали ночей над вашою колискою. Тато і мама не раз те, що найкраще брали від себе і вам давали. Поставили вас на ноги в тому житті. І певно, стоячи в тій святині, вони моляться і просять: Боже, благослови наших дітей. Боже, дай добру долю нашим дітям. Дай Боже, щоб вам доля усміхнулася. Дай Боже, щоб ви, так як ми розважали в нинішній проповіді, говорили завжди між собою, в вашій сім'ї, щоб була мова любові. Це є дуже важливо. Мова любові – це є та мова, яка перемагає. Це є та мова, яка дає сили, яка дає наснаги, яка дає зрозуміння. Дай Боже, щоб ваша сім'я ніколи не забракла хліба інших потрав, і вашому серцю не забракло любові. Я сьогодні від себе і від цієї парафіальної спільноти дякую. Дякую особливо молоді, яка була надзвичайно активна в житті нашої парафії. Ти хотіла охопити все і працювала багато для того, щоб наша парафія мала гарне лице і в хорі, і між фанами, і в інших ділянках, і зібрання молоді. Ти брала активну участь. Я дякую тобі за ту участь в житті нашої парафії. Оце дійсно велике. Якщо б кожна дівчина так переживала, чи кожен хлопець, за свою парафію, як за рідний дім, ну, наша парафія ще б набагато вище стояла, як вона стоїть сьогодні. Ну, нема таких, як я то дуже мав, на жаль. І рівно ж і сім'я молодого, і молодої
Ви є вірні святій традиції греко-католицької церкви. Ви добрими є сім'янинами, добрими християнами. І добре виховали своїх дітей. А ви вже, як молода пара, маєте показати приклад отої християнської католицької сім'ї. Жити Христом. Жити тою католицькою засадами традиційної католицької сім'ї. Це не є легко. Це є важко. Але Бог там завжди є. І там завжди Марія допомагає в любих ситуаціях вашого життя. Тому хай опіка Марії, взятої до неба, буде над вашою сім'єю. Хай вона вас провадить сміло в те сімейне родинне життя з Марією, яка йде поруч християнської сім'ї. Ми завжди будемо щасливі, життєрадісні, і Мати Божа завжди буде нам допомагати. Оголошення душпастирське.